Дядуля, а що ти робиш? Ой, моя внученька, а що ж я маю робити? Ось сяжу да читаю газету. Я хотіла у тебе запитатися. Ну, запитайся. Тобі сподобалося весілля наших сусідів? Так, вядома, сподобалося. Пригожее веселье. Все так было добре. Але ведаеце, все добре, але не гэтак, як у нас было, як раней. А як було ранее? А вам цікаво, як було? Да, розкажи, вельми цікаво. О, ну добре, слухайте. Ось веселье приїхало до хати, а там раз, і у калітці вже брама стоїть. Брама? А що це? Брама вы не ведаете? А брама гэта брали два молодых древцы и ставили у калитку и связывали сверху. А саму браму укветвали пригожими кветками и ленточками. Вось. Ой, внучечки прибегли. Прибегли, ты не А я бачишь. в огороде, Ну, ты не садись. бачишь. А про что ты тут расправляешься? Про весілля. Про веселье? А? Хіба замуж собрались? Ні. Нет. Не, я не просто чекаю, як колись было веселье. И что ты ему уже рассказал? Он рассказал про браму. А лишь О. пройти про ту браму не так просто было. Не просто. Треба было гроши заплатить. Ось. А тем, кто гроши заплатил, того на лавце подкидали. Як це А подкидали? ось Хотите садили на попробовать? лавку. Да. А Садили кто на ж нам-то лавку. поможет? А Вот, где-то наш внучек, где-то Вадимка. Вадимка, где Вадимка? А вот он иди где. сюди. Вадимка, Вот да я поможешь дядуле? Да помогу. Який Давайте сильний наш поспробуем. внук. Ну, А давай. подкидать треба было 3 Три раза. рази. Ну-ка поспробовали. И І раз, два, два, 3. три. Ну Вот. як, сподобалося? Да. А І потім, так кожную пару Да. проходили. а потім молодих садили на кажух. Кажух, а що це? А ось ще наш весельний кажух достався. Ну-ка, дядулька, покажи. Ось. Кажух застилали на лаву, і треба було повсю. Уверх. Уверх. Ось, Ось, бачите, бачите? яка повсть? Можна Мягкая, трогать, теплая. можна сісти. Ну, сядайте, сядайте. А садили для чого? Ведаєте ви? Ні. Ні. Каб життя у наших молодих було багато, каб щастям повнилася хата, каб дітки хутко з'явилися і квітнели, ніби кветки. А у этот час на молодых сыпали жито и приговаривали слова такие. Сипці на молодих жита з яру, каб їм добре жилося у пари. Пары. Ось. А молодому у кишень сипали зерня. Зерня. І Ось. казали, Сыпали зерня, а потом лечили. Сколько у кармане зерняток, столько в эту семье родится и немовлята. ось, Ось. бачите? Так что, Вадимка, як насыплешь, як будешь жениться, обовязково. Треба Там полечить. полечи, сколько там будет тебе немовлята. Конечно, полечу. Вот. А яшчэ потым сустракалі маладых бацькі з хлебам, солью. І трэба было хлеб пацалаваць тройчы. Бо хлеб – это сімвал багацця, шчасця і дабрабыту. И это был самый дорогий весельный подарунок. А потым, каб прайсці на вяселле, жанчыны рабілі мародцы шчасця, вось такіх тканых рушнікоў. І калі людзі праходзілі, яны гаварылі, хто праз варотцы праходзіць, той каханне знаходзіць. И так. Вось, і пачыналася веселье. І гулялі, святкавалі цэлых Целых 3 3 дні. дні. Вось. Спадабалася? Да.